Міжнародний день ромів. Оперета «Сільва» в Ужгороді. Історія маленької людини із села Солотвино. Довголіття в професії. Секрети успішного вчителювання. Історія та сучасність Римо-католицького костьолу у Перечині. Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Від суботи до суботи» про цікаве та актуальне з життя національних меншин Закарпаття. На початку програми до вашої уваги короткі новини. Прийому до вищого навчального закладу у 2013 році особи, які без поважних причин не з'явилися на вступні випробування у визначений час, не допускаються до участі в наступних вступних випробуваннях та у конкурсному відборі. Апеляція на результати вступних іспитів, що проведені вищим навчальним закладом, розглядає апеляційна комісія відповідного навчального закладу, склад та порядок роботи якої затверджується наказом керівника. Цього року абітурієнти можуть подати заяву не більше, ніж до 5 вищих навчальних закладів України та не більше, ніж на 3 спеціальності. Копії документів без оригіналів не розглядаються. Прийом заяв та документів від вступників розпочинається 1 липня. Одним із важливих питань діяльності прикордонної служби України на кордоні з країнами ЄС є нелегальна міграція. Загалом, в період з 2011 по 2012 рік на західній ділянці кордону за незаконний перетин було затримано 1560 нелегальних мігрантів. Цікаво, що за даний період 56% спроб порушень державного кордону здійснювалося саме на кордоні із Словацькою Республікою, 24% – на кордоні з Республікою Польща, 14% – на кордоні з Угорщиною і тільки 6% – на кордоні з Румунією. Серед незаконних мігрантів переважно зустрічаються громадяни пострадянських країн – Молдови, Вірменії, Грузії, Росії. Також вихідці з країн Африки та Азії – Сомалі, Афганістану, Бангладеш і Пакистану. Гете-інститут в Україні представляє виставку плакатів під назвою «Нічого не вирішено» Клауса Штека, відомого німецького митця, президента Академії мистецтв у Берліні. Переважна більшість плакатів, які митець створює вже протягом 40 років, присвячена захисту навколишнього середовища. Карикатурист кидає виклик суспільству, політикуму та бізнесу. Його плакати спонукають людей замислитись над тим, яку шкоду вони приносять довкіллю, чому так безвідповідально ставляться до середовища, в якому живуть. Як саме вплинуть плакати Клауса Штека на екологічну свідомість українців, збираються дослідити в Гете-інституті. Висновки обіцяють оприлюднити по завершенні плакатного турне. Після Харкова роботи Клауса Штека покажуть у Києві, Одесі, Чернівцях та Львові. Восьмого квітня у світі відзначили Міжнародний день ромів. Рішення про встановлення цієї дати було прийнято 1971 року на Всесвітньому ромському конгресі у Лондоні. Ромський народ отримав свій прапор та гімн. Це дозволило ромам визнати себе єдиною вільною нацією. Сьогодні ми розповімо, чому роми святкують Міжнародний день ромів саме 8 квітня. Країни, які входили у склад Варшавського договору, серед яких були Югославія, Чехословаччина, Болгарія, дозволяли своїм громадянам виїжджати за межі своїх держав. З іншого боку, наявність великої кількості ромів у Європі не могла не цікавити індійський уряд щодо тієї частини населення, котра розмовляла на одному з діалектів новоіндійської мови. У Лондоні в той час у посольстві Республіки Індії працював дипломатом доктор Ріші. За фінансової підтримки індійського дипломатичного корпусу та всесвітніх євангелістичних служб вдалося провести цей міжнародний та доленосний для ромів захід. Раджендра Ріші працював дипломатом у посольстві Індії в Москві в 1950-52 роках. Індійському консульстві в Сінгапурі 1962-65 роки, а з 1969 по 1971 роки працював у Лондоні. На основі його наукових досліджень Індія визнає ромів як таких, що мають індійські корені і існують як індуси в екзилі. За пропозицією доктора Ріші на першому ромському конгресі у центрі ромського прапора заколисився знак індійської чакри – колеса, як спомин про країну,
звідки покотилися по світу ромські вози. Отже, делегатами першого Всесвітнього ромського конгресу були представники з 14 країн світу. На конгресі були прийняті рішення про прапор, герб, гімн ромського народу. Яка ж історія появи гімну ромів? Відомий у всьому світі під назвою «Джелем Джелем». Хто його автор? Чому ця людина носить ще одне прізвисько – Вогняний? Ярко Йованович з'явився на світ 25 грудня 1925 року у Белграді. Батька хлопчика – російський ром. Він з дитинства прищеплював сину любов до музики. Допоміг йому навчатись грати на балалайці. На початку Другої світової війни він, як і вся його родина, потрапляють у фашистський концтабір. Але завдяки своєму характерові з великої родини він один тільки вижив. В кінці 40-х років повертається в Белград і стає відомим музикантом. Працював на місцевому радіо, виступав у ресторанах, дає концерти. У 1949 році аранжирує пісню «Джелем Джелем», яку чув у концтаборі, і включив її до своїх програм. На першому ромському конгресі саме цей варіант пісні стане гімном ромів. Перський театр оперети вперше в Україні представив виставу «Сільва». Оперета з шаленим успіхом пройшла в Ужгороді. За останні роки її показали по всьому світу, а в Україні «Сільву» представляють за сприяння Міністерства закордонних справ Угорщини. Оперету Імре Кальмана після Ужгорода покажуть глядачам Львова, Івано-Франківська та Чернівців. Előkészületek születek az Ungvári Zenei Drámai Színház színpadán. Helyszüke miatt egy kicsit szorosabban rakják össze a díszletet. Alig-alig fér be a színpadra az a technikai igény, amivel ez a darab készül. Hát a zenekar fele fért be ebbe a zenekari árakba, úgyhogy ez némi nemi kívánivalót fog maga után hagyni, de ennek ellenére ezt nagy örömmel és hatalmas lelkesedéssel tesszük. Sminkelés közben egy kis hangpróba. A színészek és a kellékesek is igyekeznek alkalmazkodni az új körülményekhez. A nyugat-ukrajnai turnén összesen 120 színészek, zenészek, táncosok és műszaki alkalmazottak vesznek részt. Az okozott egy kisebb nehézséget, hogy osszuk el a szereplőket, öltözőket, az öltözőkben a táncosokat, hogy ki hova menjen. A tükrök nagyon fontosak, ugye a művészeknek, hogy sminkelni tudjanak, a fényt is meg kellett oldanunk, úgyhogy, de szerintem minden akadályt elhárítottunk sikeresen. A színészek már a világ több nagyvárosában felléptek. Róma, München, Tokió és Prága után az Ungvári előadást nagy izgalommal várták.
Nagyon sokat járunk német nyelvterületre, meg jártunk Japánban is ebből az előadásra, de azért, amikor az ország határon kívül magyarokhoz magyarul szólhatunk, az azért egyfajta misszió és egy nagyon jó érzés is, hogy tényleg az anyanyelven egy előadást megnézni. Úgyhogy egy kicsit izgatottak is vagyunk emiatt. A Magyarország Ungvári Főkonzulátusa által szervezett vendégszereplés különlegessége, hogy a Budapesti Operettszínház teljes otthoni szereposztással és díszletekkel mutatta be Kálmán Imre Ukrajnában is ismert és igen népszerű darabját. 5 éve álltam be a Csárdás királynőbe a Budapesti Operettszínházban, és hát mondanom se kell, hogy nagyon boldog vagyok, hogy játszhatom abban a színházban, és hogy ezt a szerepet. Nagy örömmel jöttünk ide boldogan, és hát már régi vágya volt mindenkinek, hogy eljöjjünk, és itt egy nagyon szép előadást bemutassunk a kedves közönségnek. Közben megtelt a nézőtér. Az ungvári közönség nagy lelkesedéssel várta az előadást. Annak idején, mikor mi csak 2 évenként utazhatunk Magyarországra, Miskolcra elkerültem, és én úgy képzeltem, hogy azt állandóan adják a Csárdás királynőt, és akkor volt képplakátolva, hogy azelőtt 7 voltak ott Miskolcon, de nem volt szerencsém látni, úgyhogy most meg nagyon örülök neki. Nagyon örülök. Ez minden álmom volt, hogy én ezt lássam. A kárpátaljai magyar színház kedvelő közönségnek ritkán van lehetősége ilyen előadást megtekinteni. Eljönnék akár 2 hetente, havonta, legalább havonta. Magyar előadása, természetesen magyar előadása. Ez nagyon szép a magyar konzulátus részéről és mindenki részéről, aki ezt megszervezte nekünk. Az elmúlt másfél évben a Közép-Európa éve rendezvénysorozat apropóján az ungvári magyar főkonzulátus több magyarországi előadót és együttest is elhozott Kárpátaljára. Ha megvalósul az a közös terv, amit a miniszterelnökeink látogatása során elterveztek a diplomaták, illetve a szakemberek, hogy lesz egy-egy kulturális hét kölcsönösen egymás fővárosaiban, akkor remélem hamarosan Budapesten, illetve más helyszíneken is tapsolhatnak ukrán művészeknek a hazai nézők. A Csárdás királynő kárpátaljai bemutatóját a Magyar Külügyminisztérium támogatta. Én azt gondolom, hogy sikerülhet a politikai és a gazdasági kapcsolatainkat erősíteni és mélyíteni akkor, hogyha látják azt, hogy milyen a kultúránk, ha közelről megtapasztalhatják ezt, és esetleg kölcsönös tiszteletet vált ki egymásból 2 népnek ez a fajta közeledése. Az előadásra nem csak magyarok, de ukránok is eljöttek. A nyelvi nehézségek leküzdésére a szöveget ukránul kivetítették. A darab osztatlan sikert aratott. Nagyon nagy szeretettel fogadott minket a nézőközönség. Hát nevettek, tapsoltak és fölálltak, bravóztak, újjongtak és gyönyörű virágcsokrokat kaptunk, úgyhogy én most csak boldogan tudok beszélni erről az egészről. Kálmán Imre Csárdás királynő című operettjét Kárpátalja után Lembergben, Ivano-Frankivskban és Csernovciban is bemutatják. На Тячівщині проживає людина, яка потрапила до книги рекордів України. Відомим його зробив зріст. Василь Грін заввишки лише 120 см. Як живеться маленькій людині у великому світі? Ne-am deplasat la Slatina, localitate care este sufletul romanismului transcarpatian, cu dorința de a găsi oameni și subiecte interesante telespectatorilor noștri. Noi, cei care cunoaștem bine localnicii și trecem împreună cu ei prin toate bucuriile și necazurile, ne străduim să găsim de fiecare dată un nou erou, prin peregrinările noastre de reporter. Domnul Vasile Grim este și el un simplu muritor, cu problemele și bucuriile care îl înconjoară de zi cu zi pe parcursul vieții. Doar el unul singur știe cât de grea soartă l-a încercat, căci a purtat povara de a fi om de statură mică, nan sau pitic. Fără trudă, nu-i mărătește pe ușor. Să-ți treabă Dumnezeu, vedeți că cum așa. Ce o dată îmi dau să-mi fac de un suvenir sau de colibă. Să numește, nu din sir, pe din brad. Trecută-i brad de iarnă, te le iau și ce-a frumulierea, că să le facă asta, e dat. Tă, frumos,
Cum spuneam, se nasc adevărate drame de viață, oamenii care suferă de nanism fiind catalogați drept pitici, ca într-un final toți ceilalți să ignore. Și poate că dacă mulți dintre ei ar fi pur și simplu ignorați, nu s-ar mai ajunge în niciun chip la dramele despre care vorbeam. Și în acest caz sunt nenumărate exemple, din nefericire unele negative. Astfel, eroul reportajului nostru a trecut și el prin drama sa personală. Sofia Fortuna, dar cum? Și acum nu ne lasă, nu lasă, și că este așa un zacun. Și așa la mulți, nu-i lasă să căiesc cu cunii, așa și era, nu eu, atât a putut. Pitice sunt văzuți drept persoane care nu se pot integra în niciun domeniu profesional, care, până la urmă, nu pot fi acceptați de societate. Eroul nostru însă a muncit toată viața la unitatea industrială din Veliki Bâchkiv, dumnealui nu consideră că a fost marginalizat, dat deoparte, ba dimpotrivă. De multe ori, el a fost ajutat de colegi și prieteni. Are și acum un cerc de prieteni. Eu mă duc, prind, fac cu capăc, trăse eu, poiații băt eu cei, ca și romantic, cum să spun. Viața mea tot am fost romantic. Ai fost romantică. Câte 2-3 nopți a face la pescuit, nu știu, la iarbarca, un pocu, povesti, aia este, vezi, asta pe mine, mă ține, e cum să spun, sănătatea. Acest om a trecut peste faptul că e numit pitic, înțelegând acest cuvânt nu neapărat ca pe o jignire, ci ca pe o denumire uneori care i-a adus privilegii. Și când spunem privilegii, ne referim bineînțeles la faptul că a lucrat de bine de rău în domeniul artistic. A fost pictor. Și iată acum, când a atins vârsta de 76 de ani, a devenit în felul lui o vedetă. Numele lui este trecut în cartea recordurilor ucraine. Peșam puțină. Numărul 965. Nu căpătați nimică? Nimică, nu e nimică, nu știu ce. Și ce veteranul, da. Și ce, nimic. S-a mulat tot o crescută, nu mult, 6-7 grevei. Mie nimic. Când e put, cum să spun, la 3 să-mi da e... Că doar la urma urmei nu înălțimea contează, căci viața nu se măsoară în centimetri, cu atât mai mult caracterul uman. Piticii ascund uneori suflete mari, așa ca Vasile Green. Nu vei să o îndeplini, ce ați vrea mai să îndeplinească? Dar ce? Ce aș vrea, ce aș vrea, nu se mai poate. Ce aș vrea? Dacă s-ar întoarce viața înapoi, ați schimba orice urmă? Nu. Eu rămân pe loc. Nu, nu-i așa bine. Pentru mine. Face că gândesc, da. Nu am pe nimeni vrăjmaș. Am venit să mă cinstesc. Da, cu cunie, da. Bine, pe Dumnezeu, stai din la piticul. Era liputul din la aia. Nu mi-a plăcut. Mă trăteam înapoi pe san, îi dau unul de acolo grămadă, ce s-a făcut apoi, din părinții sau cărnii, pui mintea cu... Acela lucru nu ne-a făcut, pe nimeni n-a bătut, la unul am dat și m-am n-am durez. Acela, alta n-am iubită, n-am pe nimeni. Tot mă întristesc, tot sub sânză, e bun. Nu am cu nimeni. Сигур. Якщо улюблена справа стає професією на все життя, це щастя. Бути успішним вчителем сьогодні – значить іти в ногу з сучасністю. Та не лише це. Традиційно любов до свого предмету, уважне ставлення до дітей та самовдосконалення. Тоді знання і досвід вчителя будуть користуватись попитом, скільки б років йому не було. Історія героїні наступного сюжету є прикладом довголіття в професії та успішного вчителювання. Die Kenntnisse zu erwerben sowie diese zu übergeben ist keine leichte Sache, aber das ist möglich in jedem Alter. Alles erschließt der Wunsch. Obwohl der große Vaterländische Krieg und dessen Nachfolgen die Ausbildung der Frau Nina für mehrere Jahre verlegt haben, wurde sie doch mit 35 zur Lehrerin.
Auch heute setzt sie fort, den Kindern Fremdsprachen beizubringen und auch selbst zu lernen. Das ist auch nicht leicht, die Sprache zu erlernen. Nun zum Beispiel deutsche Sprache. Eine meiner Schülerin besuchte in Deutschland Kursus, da, mhm. Und dort dominierte welche Methode? Hm? Welche Methode dominiert dort? Kommunikativmethode. Aber es war für sie sehr schwer. Als sie kam zurück, tak, zu mir kam sie, und sie erzählte, wie schwer war es, dort diese Sprache lernen. Also es gibt verschiedene Methoden. Der Lehrer beschließt selbst, nach welcher Methode ist es besser zu arbeiten. Die Arbeit des Lehrers braucht ziemlich große Geduld. Unter dem Einfluss der Informatisierung von Gesellschaft ändern sich nicht nur die Möglichkeiten der Schüler, sondern auch ihre Betrachtungsweisen. Nicht selten wurde die Autorität des Lehrers in Zweifel gestellt. Früher war interessanter in der Schule zu arbeiten, weil Disziplin in der Schule besser war. Und zurzeit viele Lehrer sagen, Disziplin ist null. Und die Schüler wollen nicht lernen. Warum? Disziplin. Also es ist noch einen großen Unterschied. Es gibt die Schüler aus reichen Familien und aus armen Familien. Und die Schüler aus reichen Familien hatten privaten Lehrer. Und die Schüler aus armen Familien hatten keine solche Möglichkeit. Ja? Man kann ganz selbstständig eine Sprache erlernen. Mit dem Lehrer ist es besser. Frau Nina war nie in Deutschland. Die schönen deutschen Städte und Landschaften, über die sie in ihren Stunden den Kindern erzählt, hat sie nie mit eigenen Augen gesehen. Aber das stört ihr nicht, Deutschland zu lieben. Die Gedichte geben ihr die Möglichkeit, jeden Tag die wunderschöne Harzreise zu machen. Als ich sehr schlecht gelaunt bin, nehme ich immer ein Band von Heine und suche mein beliebtes Gedicht. Mhm. Also ich bin sehr schlecht gelaunt und per Telefon zu Peter lese. Trotz dem reifen Alter hat Frau Nina das Interesse fürs Leben nicht verloren. Natur, Blumen, Literatur, besonders Gedichte, die sie selbst wunderbar schreibt, begeistern sie zum Leben. Закарпатська область – це територія, де знаходиться найбільша кількість римо-католицьких костьолів в Україні. Вони переповнені вірниками не тільки у свята, але й звичайні дні. Адже в житті закарпатців релігія відіграє значну роль. Про історію та сучасність храму в Перечині – у наступному сюжеті. На зачатку 20-го сторіччя, вдяка розвою хімічного приміслу, почет обивателів Перечина зростав. Presťahovali sa sem talianskí robotníci, ktorí stávali železničné tunely a mosty. Počet rímskokatolíckych veriacich dosiahol 600 osôb. Komunita sa rozhodla postaviť nový rímskokatolícky kostol, lebo predtým veriaci navštevovali gréckokatolícky chrám svätého Mikuláša. V roku 1905 Talian Giotto Francesco kúpil od rodiny Zima Ferenciho pozemok, na ktorom plánoval postaviť kostol. Pre stavbu chrámu poskytol 10 000 korún, chýbajúce prostriedky pozbierali veriaci. Kostol, dĺžka ktorého je 24 metre, šírka 9 a výška 34 metre, bol postavený v roku 1906 a vysvetený na deň svätého Augustína. Teraz máme
уж сторочі з нашого косила. Нігде він не був закритий. Ми в нім були фурт, мали служби, омші. Так же і то зазрак Божий, що нам його не закрили. Правда, з князьми було тяготно, бо були такі моменти, що треба було самим женам ховати людзох, бо не мали зми князя. Але костел був фурт отворений, самі жені ще модлили, служби були, сухі служби були без князя. По нелегком období тоталіти церковний живот перечинської фарності са зменив з приходом отця Петра Жарковського. Пан Бог нам помогнув, що в 1990 року, ну то вже прийшов до нас младий князь, отець Петр Жарковський, а тоді уж у 91-му року уж мало ще освободило, тото всього поволено було нам релігію, так уже нам легше було. І нараз тоді, хто не був обвінчаний, вінчали ще, приймали слуб, хто не був покрестений, крестили діти, перше приймання, то все було при отцові Петерові, то так, такий час піка був, бум такий, що кожен хотів, костіл був переповнений. Коли він прийшов, так було тут 10-15 людей старші, то все старше було. Так казали, що отче мало нас є. Він, правда, такий оптимістичний був, так повідав, що я можу вам повідати, що через пару років тут буде повний цей костіл. Так Пан Бог і дав, що зараз маємо князі, і Словенська маємо князі. У нас парохом зараз є отець Антон Єдінак. На початок свого působення в перечинській фарності спомина отець Петр Жарковський. Мам такі пекні зажитки. Один кандидат об'явився, коли сам почав ходити там, і вже по року моєї праці там, прийшов один хлопець з війни, а чекав мене перед, перед костолом уж. Я лен прилетів, і йдемо до костола, а він говорить, що можна з вами два слова? Я говорю, просим. А він говорить, що, віте, що я се розгодив йти до семінарію. Де то є семінарію? Що то є? Я говорю, о, є вельми пекне. А що тебе мотивує? Родича ведя, чи хто в тебе родичі? Он говорить, що я отак прийшов з армії, з війни, а сам постановив, що хочем йти до семінарії. Хочем бути князем. Я говорю, добре, на п'яток буде свята омша тут, нех прийде і мамічка твоя, хто ще маєш по розправами. Ну, а прийшла мамічка його, уж чекала мам. Вельми така єднодуха, проста жіна. Коли я сам її опитався, чи віє о том, що її син хоче до семінарію вступити, вона говорить, віє. Віє, он, коли си прийшов з армії, я нічого змінився, якби упалнє. Dnes Perečínsky kostol je plný veriacich a pravidelne sa tu konajú bohoslužby v slovenskom a ukrajinskom jazykoch. Шановні телеглядачі, програма «Від суботи до суботи» підійшла до завершення. На сам кінець пропонуємо вашій увазі анонс подій наступного тижня. Дякуємо за увагу. На все добре! Єдиний на Закарпатті лауреат президентської стипендії навчається в Ужгородській лінгвістичній гімназії. 19 квітня в Ужгороді відбудеться конкурс словацької казки. Зустріч католицької молоді Закарпаття в селі Корач Фалва.